That's all I need. Now, go to the main lobby terminal. Thread the music sequence together. Здорово. Даньків продовжує проходити Fallout Новий Вегас. Що ж, пора нарешті проникнути в хранилище Сьєрра Мадре. І получити сокровище Фредеріка Сінклера. Мощно. Забрав всі 3 кода, запустив голограму на штукатушку і віруся випалила. Цих є людей призрак. Ну і технологія. Мощно, но крайне опасно. Що ж, з цими призраками розібрались. Музикальну тему театру, музикальну тему ресторану, музикальну тему номерів. Begin again with very keys. Picking up that interference frequency, same as the villa. Floor's live with speakers and radios. Keep an ear out. Watch the walls. Ну, скажу прямо, мені пофіг. Все-таки Сьєрра Мадре. Багато всього. О, токсичні опади. Облачко. Фаут нам пригодиться. Привіт, Вера. Добре, що я її перенастроїв. Сука, це казино, справжній лабіринт. You're back. You sure you still... You did. Looks like even the old world can't keep you out when you've got a mind to get in. So, I just rasp out some words and the vault opens? That woman, the starlet, she didn't build this place. Why would the builder do that? It's possible. This place is immense. And it still has power, food dispensers, security. Was it all for pre-war guests? Or for her? Love makes people do strange things. Won't argue that. It can drive you crazy sometimes if you can't connect. If they loved each other, and they were together, I suppose that's all that mattered. But she's in that side room, dead, because the casino wouldn't let her leave. And who knows where he is? All right. If you go down there, are you prepared? What if you don't come back? I just wanted to make sure you're ready. When you go down there, that may be it for us. We won't be needed anymore. The one who made these collars, he'll follow you down there. And he won't let you leave. He's not one for sharing. Never was. I can't let him leave here. Look, you've done so much, and he's not gonna show himself until you go down there. I know.
And he will kill me. I can't get the collar off. Even if I could, I need to be sure. See his eyes, his face when he dies. I've lost him so many times. He needs to die. What happened here with us? He's done so much worse. You have to promise me. Promise me you'll deal with him. If I see him, All right, But I'll need to leave this floor. He'll pick up my collar and... Never mind. Let me get the vault open. Begin again. But know when to let go. Sounds like you. Хорошо, Крістіночка. Відкривай хранилище. Begin again. But know when to let go. Отлично. О, правда, мені треба дещо зробити. Дуже специфічне. Може, навіть неадекватне. А іменно вигрузиться тупо по повній. Сокровище багато важить. І невеликий спойлер, унести все я просто не зможу. Є баги, що дозволяють винести все. Це для мене лічно, це тупо нереально. А що поробиться? Прохід до хранилища. Секунду, наука для всіх. Воду я взяв з собою, якраз на випадок такого обезвоживання. Ошейники. Попередження, якщо я відкрию замки, ліфт буде, вернеться в номера і буде заблокірований. Для цього управляти ліфтом нельзя. І нельзя отмінити блокировку. Ніхера, що? Відкриваємо служебний вхід. Поки що беремо все, що тут є. Може. Потім вигружу, якщо воно зможе. Почни спочатку. Йо. Заколебав. Карандаш. Готово.
Проклятий облако. Думав, встигну. Тут я ж був. Треба знайти цей довбаний прийомник. Заметка рабочая. Сука. Сука. Це ёбане хранилище. Суцільна полоса препятствий. Клятый синглер. Ёб блокировками. Та й по планировке казино видно. Він реально сумасшедший. Як назло. Це неадекватно. Це сам Сінклер зьох. Придурку в этом хранилище. Ура. F5. Стоп. Тут не чути. Ага. Той динамік ми відключили.
зашкалює. Прокляті голограми. Даже в броні... Ні, мені не хочеться зустрічатися. Добре. Надежная система, кстати, там осталась, да? Да, надежнее некуда. В случае жопы голограммы почнут шмаляти по всіх іграх. Жопа. Куда воно йде?
Саме легендарне хранилище Сьєрра Мадре. Як хвилююче, правда? Треба сохранитися. Вот воно. Саме легендарне блюдо. Настроїти турелі теж важливо. О, полки. Ящик. Тонна броні, патронів, оружие на будь-який смак. А от і сокровище. До хрена золотих злітків, кожен з яких важить 35. Зато скільки коштує, да? Це ще не вся підготовка. Що ж, немного розгрузився. Патрони мені вже тут не потрібні. Броня. Я не брав з собою броні. Клей. Селсбойчик пригодиться. Поліцейський пістолет ні. Головінтовка потрібна. Все ще. Стяна фанка. Є. Треба розгрузити трошки патрони тоді. Мартіні Сьєрра Мадре. От що треба. 10 золотих слідків це максимум, який я можу звідси витягти.
Це хранилище було побудоване в першу чергу не щоб сховати сокровища Сінклера. О, ще один золотий зліток. А для того, щоби... як крайнє убіжище для Віри і для нього. А не в першу... А не тільки, щоб хранити золото. Понятно, що він і золото хотів зберегти. Понятно. Не можу. Все, турелі зламані. О, ще бабло. Трошки навіть є. Хорошо. Слідки трохи розкидались. Тепер сохраняємося. О, стоп. Чуть-чуть розгрузочка ще. Так, 5. Стоп, а скільки ця вода займає? 7,50. Ні. В будь-якому разі, скільки б я не розгрузився, половинтовку я, може, і зря взяв, але все одно би на третій злиток 11 не хватило. Сохраняємося і користуємося терміналом. Оце лучше не відкривати. Ну так як я сохранився, я вам покажу. От мені очень неприємно це робити. In pace rec vescat. Покойся с миром на латыни, что ли. А теперь жопа. The courier, lured by the promise of the Sьєрра Madre, could not escape. Once inside the vault, the casino did not let go. When the courier finally passed away,
The casino created a new hologram to walk with the other ghosts that filled its casino. It was a pre-programmed homage intended for another. It assumed a new meaning in the likeness of the courier. A means of allowing even the dead to begin again. Пиздец. Кур'єрша оказалась похована живьем в цьому склепі. Чудовищно, правда? Ну, я вам по-бистренькому показав. І, чесно кажучи, я про це шкодую. Це настільки трагічно і жутко. Мій настрій сразу же провалився під землю. Ти. You're in the vault, finally, after all this time. The Sьєрра Мадре. Mine. Don't move. Don't go into the vault and don't touch anything. Почекайте, так неправильно. Я не виключив. Світку підбоя. А ні, це нічого не буде. Don't move. Don't go into the vault and don't touch anything else. There may be more traps down there. Another security system. You speak as if your fingers have never touched the keys of a Robco terminal. No machine is foolproof. They are designed to obey us. The Pip-Boy operating system has vulnerabilities, advantages to those who've studied its construction, even superficially. It's just a machine, though. Its real vulnerability is who wears it. And that's how you were caught. That thing on your wrist, it's a convenience. It tells you where to go, what to do. Dulls your brain. It may have helped you find the Sьєрра Madre broadcast, but it's just as much a crutch today as it was in the old world. Curious? You must be. We have time now that you've done your work, and our interactions have been too one-sided, even for my tastes. What do I want? Weapons. Security. A citadel of my own. The Madre is all these things. It's a fortress, a weapon, a chance to begin again. Once I unlock its archives, I can carve the Mojave into any shape I choose. The cloud is unique in my travels. Its proximity to the Sьєрра Madre isn't a coincidence. Right now it protects this casino, preserves it. It can be used to preserve other old world relics and cleanse them at the same time. And as much as I've researched hologram technology, the big empty facility was clear. Only the Sьєрra Madre got holograms working properly. The holograms here kill trespassers. That's what I want. Dump one of those emitters in the middle of any battle, there's no defense. It's like holding light in your hands. Can't fight it. Only watch it burn. Just one is a portable army. Arm it, anyone stands against you dies. Now, there's one last thing I want from the Sьєрra Madre. It's bounty. The machines that fill its streets, its corridors. They provide almost anything. Perhaps in the pre-war era they were commonplace, things to dismiss. Now they are far more valuable. You know it. They helped keep you alive. Sources of food,
supplies, medical assistance, ammo, make more callers, even print currency. Make a nation. The cloud allows me to wipe the slate clean. Callers ensure cooperation. Holograms, defense. The vending machines provide everything else. The Sierra Madre can kill nations and build them using its technology with the right applications. Да, блін. Він страшніє. Він такий же страшний, як Цезарь. Ви поняли? Тут монстр хоче поработить все Мохаве. Пустити... Спускать облако, щоб вбивати кучу народу. Зробити голограму своїми арміями. Саме казино своєю лічною цитаделью. Тобто на пустошах новий монструозний диктатор вирисовується. You think I'm a murderer? If I was, I'd have set off your collar long ago. The collar ensures compliance, Поработить ошейниками. cooperation. Think about it. Would you truly have gotten into the casino without those collars? No. Human nature is against us, always. Did you know that I had to keep adjusting the collars, keep changing the rules to make this moment possible? Every time, even with collars clutched at their necks, they would betray each other, kill each other to get inside the Sierra Madre. It was insanity. They could have had it all. It was so close. And they kept turning on each other again and again. Cracking the Sierra Madre was difficult, but cracking greed, that was more difficult. So the dead man switches within. When your life is tied to another's, sacrifice and cooperation, they can be conditioned, learned, and you can focus on the matter at hand. Greed can be beaten, contained, controlled. You know it better than anyone, or I hope you do. It doesn't matter. Бред. Всіх несущий откровенний бред. Чесно кажучи, вот такі психи з тоталітарними замашками приводять мене прям в таку космічну ярость. Everyone asks that. Should be asking how they plan on leaving. It only takes putting a collar on one to begin the chain. One with a collar may chain another, and that one another. Had traps all over the wastes. The chain ends with the super mutant. Although with him, the collar wasn't even necessary. He only needed guidance. The mutant. He swallowed one of the collars. After that, he was mine. The collar wasn't even necessary. All his kind, they exist to be given orders. They're soldiers, simple, stupid. I asked him to fetch, and he did, even without the threat of death. Even when I stopped speaking to him, he continued to leave the villa, gather victims from the man-traps out of habit. He must have found you in one of them. If so, he's probably forgotten. He only remembers my voice. He put the collar on you, dragged you here, because he doesn't know any better. It's in his nature, greedy and childlike. Dog? Huh. Appropriate. It's what I called him. You've met him. You know why he forgot. His brain was ruined by FEV. His memory, wreckage. He may know the way back. Somewhere. Deep down. I doubt it. He tracks by smell and instinct. Still, he could be trained. Of course. I walked all this way. If you're worried, I'll give you a map back or show you the way out when this is all over. Ask.
You still have time. It started with a setback. Fires, blood. Beneath the sun. A sun so close you could touch it. Moments like that, however, failures, can provide the brightest clarity. Сонце, до якого можна прикоснутися. After that, I wandered alone. Saw the storms of the divide. Walked among the ciphers of the West. Traveled to the big empty. I heard the signal. The woman's voice, the Sierra Madre, promising a chance to begin again. Reverse my fortunes. All nonsense. I tracked the signal. Came here. Scouted the city using other hands. Kept dying on me, killing each other. You got the farthest of all. The callers, they're pre-war tech. I suspect this great land had compliance issues before the war. It's one of a series of models. The one in your neck? Special. Easier to make adjustments. Unreliable in other ways, notably radio interference. A place far from here called the Big Empty. Almost didn't make it out. There were two others there. A woman and a man, a courier. The woman was familiar. The other, I don't know what happened to her. Да ладно, конечно, доводилось. Ти ж уже там пристроїлась. Big Empty's a treasure box. A scientific graveyard of old world misery. Like the Sierra Madre, there's treasures there, sleeping. Some awake. The holorifle, the saturnite alloy, the hologram technology, hibernation chambers, securitrons, the collars. Even the suits attached to those things, stalking the villa. That's only the surface of what's there. Right now, the Sierra Madre is what I want. No. I'm not going to take the chance while I'm so close. Not this close. No. Not again. I can wait. Afford to be careful. You're locked down there. This is the only entrance, and I have free reign of the Sierra Madre. I have time. More than you. Besides, there might be more traps. I'll send more scouts in. Yes, others. You're resourceful. Don't want to leave anything more to chance. No, I don't think so. It'd most likely trigger other security measures, if you hurt the vault at all. The builder of the casino built it to last. The Sierra Madre withstood the war. I'm sure the vault is protected as well. Besides, you wouldn't have followed the signal if you didn't want this place's secrets for your own. You're curious, past the threats. Might destroy access to the data, not the data itself. Besides, there would be safeguards in place. But you recognize the value of what's down there. You would no sooner destroy what's inside the Sierra Madre than destroy yourself. Persist in threatening me or the Sierra Madre's secrets. You're of no use to me. I'll set off your collar now.
Madre. Their obsession with messing with frequencies and signals. I'm coming down. I'll meet you face to face at the vault entrance. If you resist, I'll use the collar even if it puts the vault at risk. Сохраняємося. Виходимо. Елайджа зараз підійде сюди. Я турелі вивів із строю спеціально для цього. Вот і він. Так, зовсім не похожий на себе в цьому терміналі. Він виглядає майже як старійшина Лайонс в третій часті. Странно, що розраби дали внешність доброго старейшини цьому монстру. What's this? Alarms. What? You think you can run? This entire structure is mine to command. Security, weapons, all time is against you. It always was. Ладно, зараз треба трошки почекати. Поки він сам сюди підійде. Я просто хочу виконати ачіву, яку раніше не зміг виконати. Запереть Елайджу в хранилищі. What's this? Alarms. What? You think you can run? This entire structure. Time is against you. It always was. Seeing what I can do to shut those turrets down from up here. Come on. Come on. Got it. 2 of them down. Can't shut down the others. He's cut off access. Damn it. Put him down. Bury him. Whatever it takes. Давай, Елайджа, заходь. Нет, не получилось.
одинакові глюки з екраном. Возьми. Як же його вивести з сторони? Кстати, вон скелет Фредеріка Сінклера. Він таки не пережив. Цікаво. Як помітно вискользнути з центрального зала. Як це можна зробити? А, я поняв як. Конечно. From up here. Come on. Come on. Two of them down. It always was. Похоже, я немного облажався з цією ідеєю. Понятно. Прийшлося поритися окремо, щоб знати, як вибратись з цього дерьма. It always was. Ні, не так. Точніше, не зовсім.
Did you really think you could steal from me? Listen. Seeing what I can do to shut those turrets. Нет, это совсем не так, как я планировал. Сюда треба. What's this? Alarms. What? You think you can run? This entire structure is mine, Commander. Security, weapons, all. You think you've outsmarted me? You idiot. You're the one in the bush. You always were. Escape? That hand on your throat is mine. Always was. You won't get much. I'll bring the whole Sьєрра Madre. Bury you here with all the others. You think you've escaped? You can't outrun me. You are always under my control. Do you hear me? Do you hear me? Ура! Встиг в останній момент буквально. Все. Вернуться в хранилище неможливо. Призраки сюди не ризикнуть сунутись. Ну от в чому особливість. Ще з діалогом з тим супермутантом Догом можна зрозуміти одну цікаву хрень. О, блін. Треба було вигрузитися. В Сьєрра Мадре не можна вернутися, бо типа невероятно важко знайти шлях. Він по запаху то знаходив, а от ми вже не знайдемо. Якщо покинемо віллу, вернутися в Сьєрра Мадре не можна. Що лично по мені максимальніша тупость. Реально, там немає ніякого предпосила для того, щоб Сьєрра Мадре можна було покинути. Не можна було вернутися. Взагалі, головний недостаток нового Вегаса в тому, що розраби страшно спішили. Не обкатали гру до кінця. Звісно, з діалогами вони попрацювали шикарно. Но стоїть відмітити, вот это... Ну от з продовженням, вони навіть продовження основної гри не змогли обкатати. Що вже казати про от такий рівень, а? Ну, Крістіночки тут нема. А платів віри ми навіть 2 получили.
Що ж, я вернувся, щоб забрати те, що я тут лишив. Всю цю снарягу. І не тільки, двох флішку ми теж заберемо. Круто, правда? Що тут письмо? Жестяна баночка. Ну от. Ні, стоп, історію болезні ми вже взяли. О, так от, звиняйте, я трішки відволікся. Чіпсики мені ще як пригодяться. Я трішки відволікся. Головний недостаток нового Вегаса в тому, що реально не обкатали до кінця. О, сука, я читав про це. Тут є баг. Що при поверненні сюди голограма знову стає бешеною і перенастроїти її вже тупо не можна. Приготові щось з того дерьма, що в нас є, ми можемо? Да, ми можемо, на щастя. О, очистка космічного ножика. Отлично, зібрав, по суті, цілу колекцію. Тепер пора з цієї помойки валити. Що? А, ну да. О. Журнальчик. В хранилище вернуться нельзя. Так що тепер ми просто валим звідси. Казино я повністю обшукав. І ще знайшов тупо все, що хотів. О. Тепер можна забиратися звідси. Так, я набрав цілу кучу всього. Спішити вже нікуди. Можна медленно піти до виходу. Забрати ще золоті слідки і все. В хранилище ми вже не вернемося. А, да, і ошейника більше немає. Так що ніякі вже динаміки і прочі дерьмо нам не поїхав. Що мені напослідок його не шльопнути? Голубінтовочка. Реально недоработки з тим, як вертатися назад, тут ісследувати і прочее. Ну, не проработали навіть нову ігру. Ну, після проходження основного квеста, як там далі ісследувати Мохаве. А мододіли без проблем. От зробили оцей невеличкий мод, що дозволяє нову ігру плюс, ще й він займає буквально десь 30-50 мегабайт, а последствия всіх рішень зразу на лицо. Ну і оце, що ключові персонажі з DLC пропали. От той же Джошуа Грехем пропав з
і прочі наші друзі з Зайона. Ну і ще недостатком нового Вегаса я б сказав, що трошки примітивний основний квест. Ну реально, просто типа більша частина квеста це договоритися з різними організаціями, а з деякими можна і не договарюватися. Це якщо вибирати саме цей путь єсмена, вогнати в кримінальну жопу Мохаве. Типа, можна просто зайти в казино і як в любе з трьох і сообщить йому, що вирішив ігнорувати цю сім'ю, цей мафіозний клан. Да. You've heard stories of the Sierra Madre Casino. We all have. This story's different than the others. It's all in promise of beginnings and the ending. Dog forgot himself, as did the voice that raged within him. After their passing, a new voice spoke within the mutant shell. It was difficult for the voice to remember the two it once was. There was the beast, dog, consumed by hunger. And the other, in reverse, the one consumed by control. Both were driven by need for the other. The courier brought them together somehow, joined the two into one. All that happened at the Sierra Madre was a faint memory to the new personality, like a flickering light in the clouds of the mind. The new voice did not think of the courier again until the battle at the Divide reached his ears. The battle between the two couriers, beneath the torn skies and the old world flag, each bearing a message for the other. And the mutant prayed the courier that had saved him had been saved in return. Dean Domino, entertainer, singer, thief, had his last show on the Sierra Madre stage. The heist he spent over 200 years planning fell apart, just as the first, by underestimating his partner's strength. Not long after the courier left the villa, the lights in the theater shut off, one by one. Only Dean's hologram remained on the stage, singing silently to an empty room. Still, as consumed as he had been with its riches and ruin, the Sierra Madre had held him captive long ago. Christine, her mission complete, found new purpose as the Sierra Madre's warden. She watched over it silently, by choice. Over time, the ghost people came to see her as one of the holograms. They would watch, silently, as she walked among them. At times, Christine thought of the courier, who had kept Elijah's hand from her throat. The courier reminded her of the other courier she had met in the Big Empty, and wondered if the two had found each other at last. She did not think of them again until she heard the legends of the Divide. The Divide, where the two messengers, the two couriers, fought beneath an ancient flag, at the edge of the world. You've heard of the Sierra Madre Casino. We all have. The legend, the curses. Some foolishness about it lying in the middle of a city of dead. A city of ghosts. Buried beneath a blood-red cloud. A bright, shining monument luring treasure hunters to their doom. An illusion that you can begin again. Change your fortunes. Finding it, though, that's not the hard part. It's letting go. Wait a moment. Before you go, we hope you've enjoyed your stay. Farewells can be a time of sadness. Letting go. От ми і покинули Сьєрра Мадре. As
Тут без перерви йде сообщення від Вірочки. Ціла куча всього. Різні сундуки. З різними предметами, колекціями і так далі. Ну, чи ще стоп, не колекціями, просто заброшені сундуки з боєприпасами на будь-який смак. Шкіряна броня. Шлеми розвідброні. Броню Сьєрра Мадре можна носити без проблем. Завдяки правильному підбору навиків на можливість ремонтувати чимось, що раніше було несовмістимим. Ну, типу, от як можна ремонтувати 9-мм тупо будь-яким оружієм, яке є. Ми вернулись в заброшений бункер, де була газова ловушка, і тут самий супермутант Дог нас затащив. Стільний сейф. Тут глюк і його щось не можна відкрити. Ну, якщо що, кстати, після всіх моїх откровень, лично для мене Новий Вегас ні разу не є плохою ігрою. Отлично. Но, хоча і інші два Fallout, що я грав, 3-й і 4-й. І 76-й, да, я його і грав. Не знаю, які були з 76-м проблеми в началі, але зараз він абсолютно хороший. Такий же, як і 4-й. Раз на добу можна получати образець токсичних опадів. Різні банки. Тут раніше сидів Елайджа. Так от, ну, невзирає на оці недоработки з неможливістю нової гри плюс і вернуться в Сьєрра Мадре, сама ігруха реально шикарна. Тут повно запам'ятаючихся крутих персонажів, цікавих задань. Тільки от реально основний квест просідає в оцей починка. Ну, основний квест, оце скучновато ходити і договарюватися з різними фракціями. Ну, в цілому цікаво. Мод, кстати, реально хороший, бо дозволяє насладитися последствиями, ну, последствиями тупо всього. От в Мохаве тепер порядок. Ну, конечно, вся эта дрянь, рейдери і прочее говно лишилося. Но порядок наводиться. Ніякого більше диктатури, хаоса, ніяких оцих. Мафіозні клани прижаті. З Цезарем і Ланієм покончено, а Легіон чекає скоро повний крах. Це якщо поговорити з містером Хаусом насчет бомбістів. Як при першому проходженні так зробив, але все одно поняв, що Хаус дерьмо і пішов до НКР і переконав їх допомогти їм. Но так от. Так от, Хаус сказав, що Легіон через кілька років по-любому погрязне в боротьбі за власть і розрушиться. В точності як Римська імперія. Не хватає тільки восстання підкорених племен. Римляні задовбали всіх так називаємих варварів своїми оцими розп'яттями, рабством і таким імперським отношенням зверху вниз. Так що, ну ви поняли. Сундук братства. Ряса Елайджі. Можна його костюм. Это что можно? Улучшение для головинтовки. У мене і так є улучшені деталі. Куда ще дальше? О, стоп. Нет, парочку чипсиків ми все-таки візьмемо. Ах, да, і там заглючив, но там сообщення, типа, на ім'я Елайджі, що він виграв що-то там в Сьєрра Мадре,
І раз на добу йому начислятимуться 100 фішок. А цей набор буде конденсувати токсичні осадки. Ну от. Я й казав. Раз на добу цей сейфік буде наповнятися 100 фішечок. О, кстати, яку там? Для Вероніки. Вероніку ми ще знайдемо. І останнє, що я покажу, це зверху є сундук. В ньому все, що в нас все, що автоматичні системи Сьєрра Мадре отобрали при проході туди, є. Ну от і все, осталося іслідувати. Мохаве далі. Ігруха отлічна, я повторюю, навіть шикарна. Но мені набагато шикарніші 3-й і 4-й Fallout. Тут атмосфери, правда, ядерного апокаліпсиса нема. По суті. Ну, согласитесь. Ми, по суті, оказалися більше похожі на вестерн. Пустиня, розбойники, ну рейдери. Ну і до хрена животних мутірувавших. То так. Но все одно атмосферно. Знаєте, що саме атмосферне в Новому Вегасі для мене? Good Springs. Після всіх цих бойов так і хочеться прийти туди. Там така м'яка атмосфера і цей шикарний саундтрек в домі Дока Мітчелла. Так і хочеться просто віддохнути і розслабитися від всіх цих паскудств рейдерів, легіонерів і так далі. Ну що ж. Розгружуся трохи від всього. Ну, для балансу і піду далі іслідувати Мохаве. Сьєрра Мадре вже закінчили. А на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.